Привіт, друзі! Ми починаємо в Росії. Посилюються панічні настрої, доходячи до повного абсурду. Нещодавно росіянку до істерики довела кольорова гама шведського бренду одягу Larson Co. Бірки цього бренду кріпляться на тканину синьо жовтого кольору, що страшно обурило небайдужу громадянку. Росіяни вкотре показують, що не здатні навіть розрізнити прапори. Скандал спалахнув у російській столиці. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Причиною стали кольори прапора Швеції. Їх Росіяни сприйняли за український прапор у соцмережах. Росіяни виють, чому це під час війни у самому серці Росії продають українські товари. Окрім того, громадяни країни-терористки залишаються вірними своїм традиціям і з радістю пишуть доноси. Цього разу на одяг вони просять розібратися із ним. Що ж, можливо, і з цим впорається Друга армія світу. Виявила одяг, який з України продається. На якій підставі це це просто обурливо. Я дуже прошу. Щоб із цим розібралися, бідкається росіянка. Останнім часом український прапор вже налякав мешканців Москви, тому така паніка характерна. Російський режим вбачає особисту загрозу в символіці України, тому намагається активно з нею боротися. Так, напередодні російська активістка пройшла з червоною площею, згорнувшись в український прапор. Прогулянка тривала недовго, поліція одразу її затримала. Прапор відібрала і відвезла в дільницю. Згодом активістку відпустили, проте вручили дві підозри: перша за дискредитацію армії РФ, а друга за порушення правил публічного заходу. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.